Пікет під офісом Бесту сьогодні. Співробітники компанії повідомили наших журналістів, що під офісом зібралась група людей з плакатами та у масках. Хто був та чого зібралися? Далі у матеріалі. Ранок під офісом інтернет-провайдера Бест почався з пікету. Перед початком робочого дня співробітники помітили невідомих з плакатами. За їх словами, пікетувальники виглядали неповнолітніми і весь час стояли мовчки. Згодом на своїй сторінці у Фейсбук директор компанії Олексій Зіневич опублікував фото учасників пікету. На вигляд, це були школярі або студенти, які тримали плакати з написами провокативного змісту. Сьогодні на Бесті день почався весело. Група дітей у умерли. Пов'язках прийшли пікетувати офіс. На плакатах було написано Зіневич слуга уроду. На камерах відеоспостереження видно, що невідомі простояли близько 10 хвилин. Крім пікетувальників, там була помічена знімальна група провладного телеканалу ITV. Саме тому Олексій Зіневич пов'язує цей захід з колишнім мером Ірпеня та фігурантом низки корупційних справ Володимиром Карплюком та його медіаконсультантом Петром Щербиною. На жаль, я був відсутній в офісі і не мав змоги послухати, чому прийшли седі. Ство зайняло до 10 хвилин. З ними була камера ITV. Чекають дуже на сюжет. Вова, Петя, жгі, і що? Деякі користувачі мережі під дописом Олексія Зіневича зазначили, що такий захід є абсолютно незрозумілим. А якщо замовники ще й використали працю неповнолітніх, то повинні за це понести відповідальність. Неповнолітні діти в масках. Канал ITV? ще й плакати з таким змістом. Отямтеся, ви що собі дозволяєте? Всі, хто замовив цей захід, повинні понести відповідальність. 23 листопада. На телеканалі Погляд вийшов сюжет про те, як у ЖКГ Ірпінь та комунальне підприємство ірпінської міської ради муніципальна варта перешкоджають діяльності провайдера. Бест замовна акція під вікнами може бути невдалою відповіддю влади на розслідування журналістів.